Доброго дня! Вас вітає туристичний оператор Ажіотур. 7 лютого 2017 року ми оголосили про наш черговий конкурс «Подаруй коханій людині шафрановий тур у Колочаву». Всі, хто зареєструвався у період з 7 лютого по 6 березня на сайті kolochava.com і дотримався всіх умов конкурсу, мають чудову нагоду виграти зараз знижку на вище згаданий тур, який було анонсовано сьогодні, 7 березня 2017 року. Ми підводимо підсумки конкурсу і за допомогою сервісу random.org визначимо переможців. За період проведення акції було поставлено багато лайків, зроблено перепости, але дотримали всіх умов загалом 61 учасник. Нагадаємо, що кожен з них має можливість виграти знижку на тур до 50%. Зараз ми розіграємо знижки 50% на 2 тури, 40% також на 2 тури і 30% на 6 турів. Отже, розпочинаємо розіграш і бажаємо кожному успіхів. Ми внесли загальну кількість учасників на сервіс і розіграємо знижку зараз 30%. Учасник під номером 23. Пані Ірина Настенко з міста Києва. Вітаємо вас. Знижка 30% на тур. Наступна генерація. Номер 13. Юлія Кузик з міста Львів. Пані Юлі, вітаємо вас. І так само знижка 30%. Учасник номер 28. Рая Васькіна з міста Ковель. Пані Рая, вітаємо вас знижкою 30%. Наступний учасник 49. Людмила Миколаївна з міста Київ. Пані Людмила, вітаємо вас. Наступний учасник 38. Світлана Баклан з міста Київ. Пані Світлана, вітаємо вас зі знижкою 30%. І наступний учасник номер 6 – Юлія Сидоренко із Запоріжжя. Зараз ми розіграємо знижку 40%. Номер 47 – Вікторія Власенко з міста Київ. Пані Вікторія, вітаємо вас. Знижка 40% на тур. І наступний учасник номер 27 – Євгенія Антонова з міста Харків, 40%. Ну і зараз ми переходимо до головних наших призів – це 50%, генерація номер 18. Учасник Леся Яцькович з міста Львів, 50%. І останній 50% – номер 21. Людмила Скопич з міста Одеса. Щиро вітаємо вас зі знижкою 50% і до зустрічі у Колочаві. Вітаємо всіх переможців конкурсу. Найближчим часом ми зв'яжемося з вами і раді будемо зустріти вас у Колочаві. Чиї прізвища сьогодні не стали переможцями нашого конкурсу, не переймайтесь. Незабаром ми оголосимо про наступні наші конкурси і акції. Віримо і бажаємо, щоб перемога була саме вашою. Слідкуйте за нашими новинами на сторінках Ажіотур та на сайті kolochava.com. Всього вам доброго і до зустрічі у Колочаві!